Розділ 24. Стояв сірий дощовий ранок. Небо не хмарне і не блакитне, було затягнуте високим білим серпанком, а слабі золотисті промені сонця пробивалися крізь нього, ніби крізь величезний матово-білий абажур. Дощ лив цілу ніч, було холодно і повно болота та калюж по дорогах. На роздоріжжі видніли дивізійні штабові дороговкази різного формату з різнокольоровими знаками. Праворуч від дороги, зручно замаскована віттям дерев, стояла на становищі протипанцирна гармата. Біля неї, під плащ-палатками, вояки розправляли змучені м'язи. Повилазили з вогких протипанцирних долів та скакали жабки, щоб розігріти змерзле тіло. Білою стрічкою велася болотиста дорога, що на неї спрямовано дуло гармати. «Дай закурити!» Простягуючи руку в бік рудого Пітра, що лежав біля гарматного прицільника, промовив Місько. «На, маєш, як хочеш, бо мені вже відхотілося курити». «Пітро!» «Що?» «Маєш страх? Дай спокій, не хнюп носа. Досі якось маємо щастя. Може, якось виліземо з цієї халепи. Я завжди кажу, що ще той не вродився, щоб побив Міська. Я, брате, таки чую, що ще до Львова дійду. Із самовпевненістю в голосі сказав Михайло Гаєцький. Дідько його знає, почав Петро Марущак, що його звали Рудим Пітром. Убили москалі мого брата, а тепер мені приходить кінець. Треба десь ще за життя підготовити собі яму. Ледве кілька днів, як ми тут, а скільки нас залишилося? З цілої чоти? Та що кажу, з цілої сотні, тільки 2 ці гармати зосталися. Пітро, дай спокій. Кажу тобі, що ще якось виліземо. Ти тільки дивися, як німці біжать. Ясьо старий вояк, а казав, що ще такого не бачив. Втікають вони, то й ми будемо втікати. Дурний, перебив Пітро. Куди ж ти думаєш втікати? Шваб до своєї батьківщини, а ми? Тут наша землиця. Якщо би хоч Клаповух вернувся із цієї розмови, а тоді піду разом із ним до лісу. Тільки би видертися з цього мішка, куди Іван нас запхав. Він знову сердито вилаявся і піднісся зі свого невигідного сидження під щитом гармати. У затерплій нозі почала кружляти кров і, здавалося, ніби ногу кололи сотні шпильок. Нога була, наче з дерева. «Міську, ти знаєш?» Гаєцький машинально підхопився. «Чого хочеш?» «Знаєш що?» Марущак цідив слова. «Чекай, що я хотів тобі сказати?» «Ага, власне, воно так повинно бути. Ти знаєш, що чоловіка може десь убити?» Це ж відома річ, що не може так тягтися вічно. Я тут маю адресу моєї старенької. Напиши до неї, якби щось зі мною сталося. Зрештою, маєш тут мій портфель. Там моя знимка, папери, адреса і трохи грошей. Зробиш? Дай руку. Добре, сказав Місько. Зроблю тобі все, але я сам не певний, чи вдасться мені пережити тебе. Чорт його знає, що кому судилося. Запанувала довга мовчанка. Щось важке лягло поміж ними. Жагуче прагнення зродилося в душах. Втікати ген, світ за очі, щоб не бути тут, не бачити цього і не думати, не думати. Сиділи мовчки, задивлені в сірість ранку. Знемога від невигод і безсоння сковувала м'язи, ослаблювала думки. Як у могилі, як у скельній розколені. Рудий Пітро знову присів. Голову опер об щит гармати. Дрімає. Думки, напівмрії, напівсони маячіння плутаються в мізку. У бездушності очікування губиться час, затрачується простір, втікає накоротко з пам'яті все, що довкруги, що надто прикре. Млосної нудьги не розпорошує сонце, що, пробивши матово-білий серпанок мряки,
виблискує промінням на змоченій дощем траві і на кущах. Навіть не розпорошує її свист гарматних стрілен, що пролітають і вибухають десь недалеко. Завзята, підступна, безперервна боротьба не вщухає. Часто густо гремлять громами гармати на цьому кільканадцятикілометровому квадратному просторі, що на ньому замкнено дивізію. Десь далека доноситься притишений відстанню відгомін рушничного і кулеметного вогню. «Ну, братіє, вставай їсти!» Почувся раптом не то жартівливий, не то сумний голос Івана Потіхи, що разом з Адасем Круковським вертався з відправи в командира відтинка унтерштурмфюрера Олекси Заблоцького. Примітка. Унтерштурмфюрер. СС унтерштурмфюрер. Первісне офіцерське військове звання СС, яке відповідало посаді командира чоти і званню лейтенанта вермахту. Ясю був командиром 2-ї протипанцерної гармати, що стояла недалеко Адасового становища. Обидва вони принесли для своїх стрільців гарячої страви з кухні піхотної сотні, що тримала відтинок вздовж дороги Ясенів-Підгірці. «Як там?» – запитав сонно Петро. Адась, сідаючи на порожню скриньку від набоїв, розвів безрадно руками. «Що ж, мусимо ще триматися до вечора, а вночі йдемо далі. Здається, що на прорив. Однак до вечора за всяку ціну треба вдержатися на становищах. Ясю!» – звернувся до Потіхи. «Як там з твоєю гарматою?» «Хлопці надійні, набоїв до пукавки є доволі, але як прийдеться бігти, то треба буде таки висадити її в повітря. Шкода! Та що ж, тягачі без краплі бензини?» «Ну що ж?» – пригнічено промовив Адась, а звертаючися до Петра, додав. «Петро, знаєш, кого я бачив?» «Кого?» «Ромка. Він десь сюди надтягне. З ним є лише сяхо Лепета. Отамана вбило. Перкача теж. Ти знаєш, вони були при могильниках, і це на них був перший удар там, під цими пняками. Ромко і сяхо тепер в якійсь збираній чоті і прибули сюди як резерв». «А що ж він на те все каже?» – жуючи, запитав Місько. «У нього не першина, був у ще гарячіших ситуаціях. Подивіться на Яся». Адась кивнув головою в сторону, куди пішов Потіха, що поніс своїм хлопцям їжу. «Цей так не нервується, як кожний з нас. Я вдоволений, що Ясьо з нами. Усе-таки якось відрадніше, коли бачиш, що хтось спокійний. Ага, Петро!» Адась звернувся до Марущака. «Ми дістали нового цуксфюрера. Ось він іде сюди». Примітка. Цуксфюрер. Командир взводу. Адась кивком голови показав на дорогу, кудою йшли 3 вояки. «Це свій хлоп, наш, українець, унтерштурмфюрер Марковський». «Здорові були, хлопці!» – привітав старшина вояків і звернувся до Адася. «Як там, ротенфюрер, усе в порядку? Я маю з собою 2 кулеметників. Покажіть їм становище, бо я не знаю ще, де ваша частина». Примітка. Ротенфюрер. Військове звання СС та СА, яке існувало з 1932 по 1945 рік. Відповідало званню обер-єфрейтор у вермахті. Адась почав інформувати свого нового зверхника. «Тут праворуч відтинок тримають сотні куріння фюзілерів». Примітка. Фюзелери – легка піхота вермахту. «Ліворуч – сотня нашого полку. Штаб позаду наших становищ на оцьому цвинтарі. Село порожнє і знищене. Поле обстрілу наших 2 гармат – це шосе з Ясенева на Підгірці та ця рівнина, що перед нами. Аби лиш Бог дав пережити до вечора. Знаєте, пане Хорунжий, що маємо увечері відступати?»
Боюся, щоб москалі не почали наступу за дня. Цілу ніч на передпіллі чути було вигуки та тріскіт танкових гусениць». Ніби на підтвердження Адасових слів, за легким узгір'ям, що було перед ними, почувся характерний шум гусениць, що за хвилину перемінився в безнастанний грюкіт сталі і заліза. «На становища!» – почулася команда унтерштурмфюрера Марковського. Вояки поспішно вскакували до своїх протипанцерних долів, приготовляли рушниці, фаустпатрони, кулемети. Примітка. Фаустпатрони – перші протитанкові гранатомети одноразової дії. Пітро, Місько, Адась і двоє з обслуги гармати прилягли біля неї, кожний на своєму місці. Наїжилися рушницями і кулеметами рови, виповнилися вояками в тарняках та в сіро-зелених одностроях із жовтими левиками на лівому рукаві і сталевими шоломами, глибоко насуненими на чоло. Примітка. Тарняки. Тарняк. Маскувальний халат. Від шоломів на молоденькі обличчя падали суворі тіні. На узгір'я стали звільно виповзати ворожі танки. Наперед по одному, а потім по кілька нараз. Тоскно ставало на душі. Хололо серце від почуття безсильності і безвихідності. За танками появилася гуртами ворожа піхота. Рвонув раннім повітрям пронизливий рев гармат. Лавиною летіли набої з московських «Катюш». Чути було їхнє електричне відпалювання, що нагадувало побріхування десятка собак. Хвилину пізніше вони з несамовитим виттям, мов космічні комети, розривалися поблизу становищ вояків дивізії. Вояки, знаючи вже звички «Катюш», не ждали на вибухи, а лише почувши характерне відпалювання, негайно прилягали до землі і ждали з трепетом у душі, де вріже наступний комплект. Стрільна не перебирали, несли спустошення в лави оборонців, рвалися за ними і перед ними. Повітря пронизували нелюдські крики і стогони смертельно поранених. Молоденькі, ще не оброслі мохом обличчя ставали паперово-білими. У запалих очах застигав жах і відчай. Лемент, зойки, стогони вмираючих і цей безнастанний грюкіт тисячних вибухів творили один жахливий акорд. Якийсь молоденький вояк з розбитою головою, по лиці якого спливала змішана із землею кров, вискочив з рова втікати. Він біжить, потім нагло падає, мов кинений лантух на ту землю, що в її обороні вдягнув на себе чужий однострій. Раптом різкий випал гармати з правого боку, а враз з ним і вибух десь спереду прошибнув Адася, мов електричним струмом. «Це Ясю ріже!» – мигнуло йому в голові, і він притомніше поглянув на передпілля. Навскоси через лани зелено-жовтої пшениці сунули 3 ворожі танки. Десь згинула вся бездушність, щось припливло в його м'язи, мозок справніше почав працювати. Ще 200 метрів, ще 100. «Пітро! 300! Вогонь!» Гармата підскочила, відчинився замок, випала вистрілена луска. Стрілець номер 2 вправним рухом вкинув у комору наступне стрільно. Ще раз здригнулася гармата. Ще раз повторив свої рухи Місько-Гаєцький. Відстань мала. Початкова швидкість стрільна така велика, що ворожий Т-34 аж захитався від удару. Стрільно пробило панцир, як аркуш паперу, шматуючи обслугу і запалюючи танка. По хвилині знову постріли, знову поціл. Видко, як вискочила з танків обслуга, по ній ріже зі свого МГ-42 стрілець Вірстюк. Примітка. МГ-42. Кулемет. Кулемет, який був на озброєнні німецької армії під час Другої світової війни. «Знаменито, хлопці! Так їм треба!» Вибігши зі свого долу, загріває стрільців Хорунжий Марковський.
Їм навіть не треба заохоти. Очі гарячково блистять, руки автоматично подають набої у ненаситну пащу гармати. Раз у раз вистрілює своє смертоносне ядро Адасева гармата. Праворуч вторує їй Ясьо. Б'ють без перерви, на зміну. «Танк зліва! 600! Панцерна граната! Вогонь!» командує при своїй гарматі Іван Потіха. Ще один ворожий танк знищений. Стріляють і ворожі танки. Рвуться їхні стрільна довкруги позицій обох протипанцерних гармат. Ясьо не відриває від очей важкого далековида. Помалу переводить зір доправа, просліджує уважно кожний темний пункт на передпіллі, кожний кущ. Але що це? Його зір раптово спинився на малому пункті, що блищав у сонці і ріс із шаленою швидкістю. Моментальний відрух, і Ясьо присів за щит гармати. Шалений подув промчав тут же над головою. Просто не хочеться вірити. Око, вдивляючись в ціль, стрільнуло на своїй осі стрільно, що вилетіло з ворожого гарматного жерла. Тільки інстинкт самозбереження блискавкою відхилив тіло. «А кров би тебе заляла! Федьку, вали!» – кричить Ясьо, і знову ригнула вогнем Ясева гармата. Несподівано прийшла допомога. Десь позаду становищ вояків дивізії відозвалася дивізійна важка артилерія. Рвуться на передпіллі важкі бомби, підносячи вгору водограї землі, вогню і диму. Большевики, втративши кілька танків, залягли в терені. Можна було бачити, як палахкотіли порозкидувані то тут, то там сталеві вежі їхніх танків, далеко відкинуті сильними вибухами протипанцерних стрілен. Ситуація на цьому відтинку була поки що опанована. Командувачі сотень, чот і роєві аж тепер можуть зорієнтуватися, хто згинув, а хто поранений. Згинув стрілець Вірстюк, кулеметник у протипанцерній чоті. Згинув у протипанцерній ямі враз із своїм муніційним стрільцем. Втрати в сотнях обабіч становища протипанцерних гармат великі. Зносять важкопоранених в долину, що за горбком біля цвинтаря, де міститься штаб відтинка. Тим часом тиша, хоч не зовсім. Раз по раз кулемети довгими чергами косять по передпіллі. Пригріває полудневе сонце. Після дощової ночі прийшло погідне полудне. В повітрі зависла зловісна тиша. Одна з тих бойових перерв, що так несподівано залягають інколи на передовій лінії. Вона хвилева і оманна, бо ж за хвилину-дві прийде нова навала гарматного вогню, міцна і докладніша, ніж попередня. Але все-таки хвиливий спокій впливає благодійно на перенапружені нерви. Приготовляються до цієї навали вояки, як котрий уміє. Поглиблюють доли, прочищують зброю, доповнюють амуніцію. А дехто просто присів у своїй норі і дрімає. Раптом пополудні почався новий ворожий наступ. Не бракувало йому самовпевненості, завзяття. Попередив його наліт штурмових літаків, що скинули сотні малих бомб та, навертаючи кількакратно, сікли з бортової зброї по становищах. Впав поцілений у саме чоло Петро Марущак. Свій хлоп Пітро. Конає біля нього з простреленими легенями Михайло Гаєцький. Вмирає притомно. В його мозку колотяться думки. Він не вірив в те, що так станеться. З небуття нагло з'являється вона – смерть. Йому не вистачає повітря, груди ніби роздираються на шматки, кров заливає легені за кожним віддихом. Язик відмовляється слухати, віддих з хропінням виривається востаннє з грудей. Зашуміли бомби. Впали на дорогу, поле, цвинтар. Загриміли вибухи, мов раптова громовиця. Цілий град бомб. Сипляться нові і щораз нові малі розривні бомби. Летять большевицькі літаки і строчать з бортової зброї,
викошують і те, що вже раз скосили. Знову виповзли на передпіллі ворожі танки. Блискотять червоними зірками на сіро-зелених тілах. Брящать сталеві гусениці, орючи чорнозем. Висунулася ворожа хвиля піхоти, рвонула з голосним, безперервним криком уперед. Проріджена залога гармати Адася влізла у землю, що тепер коливається, мов корабель на морі, від безнастанних вибухів. Адась бачить блудні погляди вояків. «Хлопці, до гармати!» – кричить крізь галас бою. Це тільки здається, що однаково, чи сидіти в долах біля гармати, чи стріляти з неї, але те друге їх хоча б зрівнюважує, заспокоює. Адже є хтось, хто думає за них, дає накази, командує. Зірвалися з місця. Рвонула гармата від випалів. Крізь грюкіт гармати не чути пекельного клекоту бою. Стає якось відрадніше на душі. Десь губиться апатія, отяжілість, і рухи знову стають жвавіші, знову очі горять запалом, завзяттям. А тоді прийшло те, на що не було ради, що мусило прийти. Несамовитий, навіжений рев мотора, а з цим сліпучий блиск і вибух, що пронизує до глибини душі. І майже одночасно Адась почув, як летить кудись стрімголов у якесь провалля. Аж після доброї хвилини прийшов до тями. Не зразу, а поступово. Тіло йому нило від нестерпного болю в лівому плечі. Думка снувалася спроквола. То вдаряла своєю виразністю, то зовсім зникала, недодумана, урвана наглим різким болем. Чув задеревініння в ногах та стерпний біль у плечі. До вух вдаряли сотнями відголосів громи, а між ними враз почув над собою голос. Знайомий, але зовсім невпізнаний голос, що його собі треба було аж пригадувати. І ця потреба пригадувати так напружила його цілого, що сили на мить повернулися, і він прийшов до себе з омління. Побачив, що над ним схилилося заросле молодою щетиною обличчя в шоломі. З уст Адасові випливло звільна одне слово. «Ясю!» «Що з тобою, Адасю?» Ясьо, не ждучи відповіді, почав обережно витягати Адася з долу. «Ти поранений?» «Здається, дай води», – спроквола сказав Адась. Ясьо відчепив свою баклажку і приклав Адасові до уст. Той жадібно випив кілька ковтків, і аж тепер усе стало йому яснішим. Очі миттю обігли довкола. Побіч лежали трупи його вояків з обслуги гармати. Сама гармата врилася дулом у землю, а там, де був замок, виднілася велика яма, а в ній лахміття обкривавленого однострою, кров і шматки м'яса. «А то вцідив!» – вирвалося йому з уст. «Моя також розбита!» – повертаючи голову в бік становища другої гармати, промовив Ясьо. «А де ж хлопці?» «Не крутися!» Розтинаючи рукав Адасової сорочки, владно перебив його Ясьо та, оглядаючи ліве плече, додав. «Тебе не поранило, але добре потовкло. Може, і рука зламана». «Ох, не тисни!» – засичав від болю Адась. «Зав'яжу і все буде добре. Питаєшся, де мої хлопці? Там, де й твої. Лишилося ще двоє. Бачиш, як ріжуть із МГ? Москалі знову залягли. Намотлошили ми їм тих танків. Ціле поле в диму. Хоч би до вечора дочекатися, а тоді тікаємо. Тут уже є Роман із своїми хлопцями. Зараз покличу його». Ясьо сильно обмотав Адасові руку бандажем і поміг йому сунутися назад у яму. «А тепер бувай здоров. Як будемо тікати, то про тебе не забудемо. Ага, маєш тут мою пляшку. Це кава напів із самогоном. Випий, це добре. Богу дякувати, нічого страшного, а я вже думав, що ти цинтоїд. Приятелю, тримайся». Ясьо хільцем побіг до своїх вояків.
Приліг біля двох кулеметників, що якраз закладали нову стрічку. «Ну як, хлопаки, протримаємося до вечора?» – запитав Ясьо. «Може», – відповів один, а другий додав. «Ви подивіться, ротенфюрер, як там із цього узгір'я суне большевія. Це на фюзілерів. Як вони видержать, то й ми не поступимось». Їдкий дим ворожих танків, що горіли у передпіллі, заслонював вид. Хлопці заклали нову стрічку до кулемета і наосліп строчили по полі. Щоразу нервозніша стрілянина десь праворуч. До Яся і до його двох кулеметників прибіг Ромко, а з ним ще декілька вояків. «Ясю!» – кричить Ромко. «Втікаємо! Большевики вже в селі!» Обоє стрільців похапцем забирають свого кулемета. Ясьо підхоплює готову в'язанку ручних гранат, і всі біжать за Ромком на хільці в бік цвинтаря. Там повинен бути штаб відтинка. Може, застануть когось із старшин. «Романе, ти йди, а я заберу Адаська!» – кричить навздогін Ромкові Ясьо. «Адась! Адась!» – кричить Ясьо і біжить до окопу, де залишив Адася. «Вилізай скоріше!» Адась піднявся в ямі. «Можеш ти? Добре! А тепер бігом, ось цею борозною! Федьку!» – звернувся до одного із стрільців. «Біжи з ним, а я тут залишуся. Стримаємо трохи большевиків. Давай, Василю, чого стоїш?» – кричить Ясю до другого стрільця. «Давай машину!» І, не ждучи, хватає кулемета та, оперши його об берег придорожнього рова, пускає чергу по ворогові, що вже ось-ось надходить. Почулися крики, стогони, прокльони. Впало декількох, але інші вже встають, підбігають, стріляють на ходу. Незважаючи на рушничний і кулеметний вогонь, большевики підсовуються вперед щораз ближче. Ромко, що до нього добіг Адась, довідався, що Ясьо залишився позаду, тож уставив свої два кулемети, що були в його групі. Кулеметники і без того, що їм аж подавано цілі, строчать по лавах ворожої розстрільної. Тим часом Ясьо, користуючи з нагоди, разом із своїми кулеметниками підривається і усі біжать у бік своїй лінії. Як рясний дощ свистять кулі. Шаліє вогонь артилерії і гранатометів. Ворог не жаліє вогню. Відізвалися гранатомети якогось більшого калібру. Довкруги витріскують водограї чорнозему, збиваються клуби пороху і диму. Починає горіти збіжжя. Дим підноситься вгору, покриваючи густим покривалом запалений лан. Хтось із вояків вистрелив із фавс-патрони. Большевицький танк загорівся, мов смолоскип. Що не вискочило з нього залога, це не важливе ні для кого, бо в ту саму мить несамовите враження вчинила інша сцена. Якийсь вояк із левиком на плечі, якому цей танк в'їхав дослівно на ноги, живцем печеться на вогні, придавлений потворою до землі. «Адась!» – кричить Роман. «Біжи з цими пораненими далі!» Він показав рукою на групу вояків, що обкривавлені прилягли за маленьким горбком. Неглибоким ярком потягнувся сумний похід напівмерців. Відстань між ворогом і оборонцями зменшилася так, що заговорили машинові пістолі, фінки, почулися глухі вибухи ручних гранат. Ясьо, мов навіжений, щораз змінював напрямок черг із свого машинового пістоля. Інстинктивно відхилювався від близьких вибухів гранат. У ньому віджила стихія боїв, що їх пройшов на Східному фронті. Перед очі лізли картини з-під Сталінграда і Бог зна ще яких побоїщ. Цей досвід не пішов намарно. Він рефлективно передбачав кожну небезпеку. Його очі притомно бігали півдугою по передпіллі, шукаючи скупчення ворога. Там, ідуть! Федю, вали!» – кричить до свого кулеметника і притому перехилює голову в сторону Федя. У нього кожен стрілець був або Федь, або Василь.
Цей відрух голови врятував йому життя, бо в ту саму мить просвистіла черга з Дєгтяря у те місце, де ще перед хвилиною держав голову. Ця кулеметна черга подіяла на нього, як холодний душ. Ясьо зрозумів, що найвищий час йому змінити становище. Поповз у бік яру, кудою пішли ранені. В ту ж мить недалеко впала граната. Засвистіли над головою відламки. Подув повітря, пісок і дим вдарили в прилипле до землі тіло. Шум у голові, дзвін у вухах, несмак у роті. Ясьо несвідомо общупував себе. Цілий. Вповз на дно ярка. Лежить у болоті. Мокро, холодно, але бодай якось заслонений. Рукою притягає в'язку гранат. Вона якраз тепер може придатися. Його насторожений слух ловить гул мотора. До ярка ввалюється, мов лантух збіжжя, Федьо-кулеметник. «Федю, біжи туди вниз!» – кричить Ясьо, видряпуючися на узбіччя ярка. Він уже не звертає уваги на те, чи Федю зрозумів його, чи ні. Вся його увага скупчена тепер на тому, що бачив перед собою. На віддалі 5-6 метрів над самим краєм ярка маневрує большевицький танк. Сталеві гусениці вгрузли глибоко в чорнозем. Повітря потряс пронизливий випал танкової гармати. Ясьо виліз на край берега, зціпив зуби і кинув в'язанку гранат. Вона вдарила об борт. Невже намарно його труд? Ясьо відскочив, підняв в'язанку та дослівно положив потворі на її зад. І ледве встиг скотитися назад до ярка, як повітрям рвонув несамовитий вибух. Язики вогню раптом бризнули вгору, а чорний дим бухнув фонтаном. Голосний грюкіт покотився ярком і зразу ж ущух, обірваний вітром угорі. Ясьо біг дном ярка похилений і з боків заслонений його берегами. При вильоті з ярка стрінула його лавина рушничних пострілів. Стріляли свої. Ясьо кричав розпачливо, але ніхто його крику не чув. На щастя, пізнав його Роман. «Не стріляти!» – заревів. «Це потіха!» Ясьо прибіг на становище до своїх. Застав усіх між гробами та кущами в якомусь рові. Це вже цвинтар. Де ж Ромко? Крізь дим і порох побачив силуети вояків, сірих як попіл. Декотрі байдужі нагадували звірят, зловлених у тенета. Ворожий вогонь не вгавав ні на хвилину. Раз по раз рвалися гранати, перевертаючи догори корінням землю, розриваючи на шматки столітні дерева, що, падаючи, і собі ранили та вбивали людей. Клекіт вибухів, щораз нові детонації важких гранатометних стрілин, свист відламків і дим наповнювали повітря. Забрехали ворожі Максими. Кулі сікли на тріски поламані дерева, скошували, мов косар косою, на могильні хрести, скреготіли або рикошетували по кам'яних нагробках. Унтерштурмфюрер Захарків, молоденький, повний енергії старшина, єдиний ще при житті із цілого штабу відтинка в розпачі. Зрозумів безвихідність положення, безсенсовість дальшого спротиву, брак яких-небудь перспектив на рятунок. Не мав досвіду, не сподівався, що в такому короткому часі попаде в таку безнадійну ситуацію. Втратив панування над нервами. Переконаний про свою безсилість, зважився на остаточне. Поглянув допитливо на Ромка Терлецького, що лежав біля нього, і голосно, майже з криком спитав: «Що робити?» У цю мить біля них з'явився Ясьо, а почувши запит старшини, без надуми сказав одне слово: «Віємо!» «Що ви сказали?» «Втікаємо!» поправив Яся Роман, бачучи, що старшина не зрозумів Ясевого львівського балаку. Старшина усміхнувся блідо. «Запізно! Куди?» «Ясю, бігай, збирай братію. Що? Гадась? Там, де решта. Побачиш, як будеш переходити, там ціла юрба.
Біжи, збирай хлопців, хай біжать у нашу сторону. Туди, наліво, в лісок. Скоріше!» Ясю побіг вздовж лінії, спотикаючися об трупи, об покинений виряд, об гроби. Щораз лунав його голосний крик: «Хлопці, назад!» Зчорнілі від пороху і утоми вояки підривалися і прожогом бігли у вказаному Ясем напрямку. По дорозі Ясьо натрапив на жахливе видовище. Вижолобина від вибуху гранати великого калібру, а навкруги кільканадцять полеглих вояків. Порозривані тіла, пошматовані однострої, кров на бандажах. Все воно свідчило про те, що вибух добив тут тих, які перед смертю вже раз були засмакували її подиху. З підігнутими ногами, відкиненою набік головою, застиг якийсь молоденький стрілець. Мав високо піднесену руку з примітивною шиною і бандажем. Не поміг санітар. Граната добила його разом із санітаром, від якого залишився лише тулуб. Недалеко від них лежав навзнак, розкинувши руки, Адась. З розчерепленої голови вилявся мозок і білів на тлі чорної землі. Очі засклено пригаслі. Не залишилося нічого, що нагадувало б того сильного, збудованого, кремезного, повного віри в краще завтра свого народу Адама Круковського. Біля нього із забинтованою головою та пошматованими плечима лежав труп унтерштурмфюрера Марковського. І ще багато їх лежало вздовж дороги, куди пробігав Ясьо. Ті обличчя, ті постаті, що їх знав, а тепер зустрів на своєму шляху втечі, закарбувалися глибоко в його пам'яті. Прибіг до останньої застави. Большевики знову підорвалися до атаки, рушили із трьох сторін, оточуючи цвинтар, і йшли обережно, зважаючи на безперервний вогонь оборонців. Тут і там мигали їхні піскового кольору однострої, і йшли півколом глибокими лавами, що звужувалося щораз більше, охоплюючи своїми раменами цвинтар. Ще хвилина, а від ворот для гурта оборонців буде відтятий. Вже чути голосні вигуки большевиків: «Здавайся, германська сволоч!» У відповідь Ясьо та ще один із стрільців викидають свої гранати і, користаючи із замішання, підхоплюються та біжать туди, де поодинці, а то й малими гуртками відступають вояки їхньої частини. Бігли скоками до якогось викупу, а пізніше хвилястим тереном у бік лісу, що бовванів на обрії. Падали в калюжі, борсалися у воді, обрискувалися взаємно болотом у глибокому викопі, калічилися в тернистому гущавнику. Вояки відкидали протигази і хлібники, що заважали в бігу, проскочили гущавину і вибігли на узлісся. Ясьо відітхнув з полегшею, коли побачив, як якісь новозорганізовані частини займають становища. Це була збиранина різних родів зброї і полків, але все-таки хтось із своїх. Якийсь підстаршина показав їм місце збірки. Там Ясьо застав недобитків із своєї частини, між ними і Ромка. Не було часу на відпочинок. Треба ще сьогодні вночі дійти до місця, звідки будуть проривати залізне кільце, в якому опинилися. Унтерштурмфюрер Захарків формує із своїх людей пробоєву групу. Небагато їх, може щоту. В розбитому обозі, що догоряв після ворожого нальоту, вояки вишукували їстівне, викидували зайві речі, обвантажувалися амуніцією, гранатами, вимінювали свої рушниці. Долучилися до якоїсь більшої групи, що також ішла на прорив. Наказів уже ніхто не давав. Кожний старшина діяв на власну руку, щоб тільки вирвати якнайбільше людей із цієї пастки. Ті, що поки що лишалися на заставах, мали відійти, як тільки стемніє, в тому самому напрямку. Розділ 25. Вечір.
На тлі нерухомого небосхилу в шаленому темпі перетинають себе взаємно пасма світляних куль. Сумерк огорнув цілу рівнину. У групі, де були Ромко і Ясьо, несподівано віднайшовся і Сяхо Лепета, чи то пак Станіслав Глов'як. Тепер йшли разом польовими доріжками, лісом на південь. Довкола кривавою загравою горіли села, били в небеса відблиски пожеж. Полум'я нищило людський доробок. Раз по раз серед темені ночі вистрілювали вгору мільйони іскор. Від Одеська чути було шум танкових гусениць і нервову стрілянину. По дорозі повно розбитих автомашин, возів, набряклі кінські і людські трупи, знерухомлені панцирні вози і танки, в яких час від часу вибухала амуніція, якісь санітарні авто, посічені на решето, поранені, що були в них, побиті. Це вози повні людського м'яса. Неймовірна перевтома після багатьох недоспаних ночей. Повіки тяжать, мов налиті ртуттю, заплющуються до сну самі. Ніхто не думає про їжу, всі прагнуть хоч на годинку заснути, але щораз ближчий гук вибухів примушує до надлюдських зусиль. Ромко йшов, мов п'яний, заточуючися. Повільно, нога за ногу, брів густими ланами пшениці, волікся по грузькому болоті на лісових доріжках. Віддихав важко. Ліниві пливли думки. Було йому байдуже, що з ним станеться. Огортала його цілковита байдужість до всього, що довкруги діялося. Уже майже 5 років, як він покинув рідню. Скільки ударів зазнав за цей короткий час? Втратив матір, пізніше брата Євгена, пізніше Володка. І яка ж доля стрінула Григорія Бугая, Гжеська, Стефана Новицького, Перкача? Що сталося із Петром Марущаком, Пітром, Адамом Круковським, Клапоухом, Михайлом Гаєцьким, Міськом та багато іншими, що їх він знав? Чи не однаково поглузувала з них доля? Але вони вже пройшли, скінчили цей тернистий шлях до волі. Його огортала безпорадність, страх. Лякала не смерть, а те, що бачив, що переживав, ті труднощі, які стояли перед ним, те невідоме, що ждало його завтра, чи то післязавтра, чи, може, в недалекій майбутності. Його лякало те безвихіддя, що в ньому опинився не тільки він, а тисячі йому подібних. У нього вже не ставало сил видержати, перенести це. Блиснула думка – застрелитися. Від неї самої враз ставало легко і спокійно. Не буде ні втоми, ні настирливих думок про завтра, хоч як він старався про нього не думати. Смерть – от найлегший спосіб звільнитися від усіх страждань жахливої дійсності. Думка про смерть не кидала його, але що більше думав Ромко про самогубство, то більше сумнівів виринало в нього в голові. Він навіть на хвилину спинився. Його враз огорнув сором. Та це ж війна! Хіба на війні кінчати самогубством, коли і так смерть збирає своє жниво? На таке прийде час, коли справді положення буде безнадійне, а поки що ще знайдуться сили, щоб подолати всі труднощі, що стоять перед ним. А потім якось воно буде. І він з пересердя плюнув перед себе. «Що з тобою?» – негайно відізвався побіч Ромка Ясьо. «Нічого, от так!» – процідив крізь зуби Ромко. Він не міг надивуватися спокоєві Яся. Можливо, що це його ясове життя від маличка повне труду та невигод, нужди і голоду вплинуло на його характер, що кожний важкий удар долі він сприймав так, ніби воно інакше і бути не могло. Можливо, Ясьо також терпів у своїй душі не менш від других, але цього не показував назовні. Ніби якась бездушна, бездумна брела м'яса. Але ні. Іван Потіха також щось думав. Теж у нього в душі родилися сумніви. Він стиха звернувся до Ромка. «Ну, Романе, ти як?»
Що як? Ти знаєш. Як проб'ємося, що потім? Думаєш іти далі з ними? Ківком голови показав на вермахтівців, що йшли побіч. Не знаю, почав Роман. Але як Бог дасть щасливо вирватися із цього пекла, я думаю далі триматися купи. Після того всього? Так, Ясю, після того всього. Ми дорого заплатили за свій досвід, але це ж був лише один бій. Ти ж бачив, як б'ються наші хлопці. Не гірше за тих, що прийшли Європу вздовж і впоперек. Видко, що хтось старається нас знищити, щоб ми не стали грізними противниками для нього. Як Бог дай щасливо прорватися, я вертаюся назад до решток дивізії, бо це мій вояцький обов'язок. Адже багато залишилося в запасній частині, багато ще на вишколах. Настала мовчанка. Воліклися далі, кожен зі своїми думками. Тепер вийшли з лісової смуги, пройшли через столочений лан збіжжя і вилізли на невисокий горб. Це вже був останній горб, а далі простиралася долина, рівна, як долоня. Недалеко горіло село Білий Камінь. Жалюгідний вигляд мали руїни цього великого селища. Ані одної цілої хати чи будинку. Дорога і болотисті вулички були затарасовані звалищами. Під румовищами, балками, тиньком, цеглою лежали трупи німців, вояків української дивізії, червоноармійців, цивільного населення, коней, худоби. Усе те лежало всуміш, без жодної ворожнечі. Тут відбулася вчора запекла борня, коли большевицькі частини проломилися на східному відтинку кільця, що оточувало 13-й армійський корпус, та вдерлися всередину колон, що відступали. Примітка. 13-й армійський корпус. Армійський корпус Вермахту за часів Другої світової війни. Був сформований 1 жовтня 1937 року у 7-му військовому окрузі в Нюрнберзі. Тут за кожний шматочок землі йшов завзятий бій. Тут кожний крок був окуплений людським життям, зрошений людською кров'ю. Лежали тепер, як нарубані колоди дерева. Заслали собою поле обабіч дороги, болотисті вулички, городи. Де-не-де по румовищах снували люди, цивільне населення. Всюди знищення, сморід гнилизни і розкладу, картина знищення і смерти. Уже світало, як колона, де був Роман та його двоє друзів, добилася до якогось знищеного села і тут затрималася. Саме тут були вихідні становища до прориву. Вдарила в них яскрава, разюча червона ясність. Все довкруги палало. Горіли хати в селі, горіло на ланах збіжжя, яскравим полум'ям спалахували покинені, запалені гранатами автомашини, підводи. Над головами розривалися гранатометні, гарматні стрільна, розліталися довкола тисячами відламків. Повітря дрижало від свисту і шуму артилерійських стрілен. Дороги, завалені возами, автомашинами, розбитими гарматами, не давали проходу. Ромко і його друзі залягли в якійсь ямі, приготовлялися до остаточного прориву. Недалеко від них їхній старшина, унтерштурмфюрер Захарків з кількома стрільцями. Перед ними залягли штурмові групи, що мали проривати кільце. Там направо 2 німецькі тигри залпами відгризаються на зливний дощ ворожих стрілен. «Ясю! Сяху! Тримаймося купи!» – промовив Ромко. «А ти, Ясю, кинь цей макогін!» – він показав на фавс-патрон. «Бери більше гранат! Це ж пробій!» Рожевий передсвітанок липневого ранку розсівав темінь ночі. Перші проблиски збудженого дня виповзли на сході, розстелилися яскравими золото-рожевими проміннями на вершках дерев і надали молочно-синьої барви довкіллю. Щораз виразнішими ставали обриси терену.
Довкола трава розблисла сивою росою. Імла та дим сповивали залізничний насип, а за ним лісисту височину. Здавалося, що вона завішена в хмарах. Попереду в долині, по обох боках ледве помітної дороги, сивіли великими калюжами розлогі багна. Це був терен, по якому треба було пройти, кудою за всяку ціну треба було прорватися, бо там, за цим у хмарах завислим узліссям, ждала воля. Піднялися перші лави вояків до прориву. За ними рушили Ромко і його двоє друзів та група унтерштурмфюрера з Харкова. Грузли в багні, перебігали крізь якісь кущі. Щораз падали від подуву вибухлих гранат. Дехто з них уже не вставав. Їхні розпачливі, нелюдські голоси бігли вслід за тими, що йшли далі. Ніхто не затримувався, щоб дати їм поміч. Прорватися, розбити це кільце вогню, вийти з тенет – це була єдина свідома думка тих, що бігли вперед. Ромко підганяв своїх друзів голосним криком: «Ясю! Сяху! Вперед! Вперед!» Стрималися аж перед насипом. Залізничну лінію годі пройти, вона під обстрілом ворожих кулеметів. Довкола водограї вибухів, повторювання із жахливою одностайністю в тих самих місцях. Якийсь старшина, провідник групи, вискакує вперед, щоб зараз же впасти. Хтось інший стає на його місце і також падає. Сидіти тут довше чи йти? Оце питання, що виринає перед всіма. Кожний відповідає на нього, як хоче. Вискакують по двоє, по троє і біжать просто на цю стіну вогню і заліза. Жене їх сліпий інстинкт, не розвага, не передбачування і не розрахунок. Ще крок, і ще два, і ця несамовита стіна вогненно-залізного водограю за ними. Ромко з друзями, перебігши щасливо залізничну колію, злетіли стрімголов у якусь прогалину. Тут знову попали на іншу групу штурмовиків, кинули їх, побігли далі, щоб знову наскочити на нову групу. Цілий штурмовий відділ поділений на групи, що на час атаки зливаються, мішаються разом і знову розділюються. Ромко на коротко згубив Яся і Сяха та зустрів їх по якомусь часі знову. Втратили зв'язок із своєю групою, долучилися до іншої, щоб знову втратити і тих з очей при короткій передишці під кущами. Ураганний вогонь важкої зброї ворога не вгавав ні на хвилину. Гук детонацій оглушував людей, клуби диму і пороху заступали вид. Відламки фуркотіли тут же біля вух. Знову зриваються, біжать, підходять нагору серед кущів тернини, глоду, малини. Ромко бачить, що попереду залягли якісь вояки. Нікого перед ними нема. Тому Ромко кивком руки дає знак Ясьові і Сяхові, щоб теж залягли. Можливо, вогонь там попереду зменшиться. Але передишка цієї групи, що залягла перед ними, триває надто довго. Інші групи минають їх, перебігають, а ті лежать і лежать. Ромко піднімається, прискакує до одного з-поміж них, що лежать. Підносить його за плече, але мертве плече висковзує йому з руки. І той, що поруч нього, також мертвий. Ці люди-вояки вже не піднімуться ніколи. Кущі, що під ними вони попадали, були останнім прибіжищем в їхній життєвій мандрівці. Ромко, а за ним інші, перебігає дорогу, лишає праворуч палаючі хати села Ляцьке, вбігає на якусь луку, болото хлюпотить у чоботах, грязюка спливає по обличчю. Падають на передні лави, що залягли в якомусь рові. До лісу, до перших кущів на узліссі ще кількадесят метрів, але там ворог. Звідти летить у їхню сторону лавина світляних куль з важких кулеметів. Світляні кулі мають червоний, фіолетовий, жовтий і синій кольори. Ось у напрямку Ромка і його принагідної групи летить теж така різнокольорова в'язанка.
падають на землю. Падає також на землю Роман. Чиясь рука хапає його міцно за лікоть і тягне до себе. «Ховайся тут, відпочинемо, а тоді вперед!» – шепоче Ясьо. Ромко тулиться до землі, вогкої від ранньої роси, і так у безрусі лежить кілька хвилин, що видаються йому роками. «Ще тільки оцих кілька метрів!» – шепоче майже до Ромкового вуха Ясьо. Ромко не дочуває, він зайнятий своїми думками. Вони смішні, але вони якраз тепер потрібні, щоб хоч на хвилину дати мозкові над чимсь скупчитися, щоб хоч ненадовго забути про цю небезпеку, що жде його там спереду. Адже він бачить, як сотні людей одні за одними перебігають залізничний насип, як вовтузяться в болоті, як ворог переносить свою вогневу запору якраз на це клубовище людей, як гримлять гарматні стрільна в цю гущу, і як ця гуща людей не знаходить перед ними жодної охорони. Вони тільки вірять своїй долі, своєму щастю. Лінія польоту кулі має вид параболі. Свердлить настирлива думка Ромкові мозок. Він пригадує теоретичні навчання з військового вишколу. В цю мить бачить тисячі світляних куль, що накреслюють регулярні параболі. Можна наперед передбачити, де котра з цих куль попаде. Над ними літала смерть, і цю смерть вони бачили. Вона кольорова, наче картина з якоїсь фантастичної казки. Через цю барвистість, через гук і шипіння, через свист ця смерть особливо грізна. Вона знесилює скоріше, заки вб'є, вона вбиває, заки поцілить. Раптом чути чийсь сильний голос. «Хлопці, вперед! Слава!» Підорвалася лава вояків, рвонула непереможною хвилею вперед. Поміцнішав ворожий кулеметний вогонь, заторохтіли, заскрекотали машинові пістолі. Потрясли раннім повітрям вибухи гранат. 100 голосами покотилася лісом луна, та стриму не було. Вже перші лави штурмовиків вдерлися в лісову гущавину. Один за одним мовкнуть ворожі кулемети. Раз по раз чийсь пронизливий голос свідчить, що пощади там нема. І лиш гучний голос «Слава!», перемішаний із сильним «Гура!», луною несеться по лісових прогалинах. Зараз при першому зриві штурмовиків Ромко та його двоє друзів піднялися одночасно, бігли щодуху в напрямку лісу. Час від часу чергами машинових пістолів косили по кущах на узліссі. Ще кільканадцять кроків, і в рух пішли ручні гранати. Кидали, незважаючи на відламки, бігли далі, щоб скоріше, щоб лише ближче до ворога, щоб знівечити, прорвати це вороже кільце. Ромко, Ясьо і Сяхо були між тими першими, що кинулися на ворожі позиції. Це вже були рештки надлюдського зусилля. Ворог, заскочений несподіваним сильним ударом, боронився хаотично. Тут не було пощади. Сила, що штовхала цих готових на все людей, не могла заламатися ні на якій перешкоді, ні на найбільшому завзятті ворожих застав. Гонять чергами машинових пістолів за большевиками, що втікають, добивають поранених, що вмираючи ще стріляють до них. Хтось із штурмовиків вистрелив із фавс-патрона під стовбур дерева, звідки нісся безперервний кулеметний вогонь. Вибух, і кулемет замовк, лиш товстий конар з грюкотом повалився на землю. Раптом Сяхо, що біг перед Ромком, впав, мов підтяте дерево, від короткої черги дєгтяря. У ту мить також Ромкові біля вух пролетіло стадо смертоносних куль. Він рефлекторно кидає туди ручну гранату. Вибух, а з ним чийсь голос. «Пан, не стріляй, я теж українець!» Ясьо з якимсь несамовитим виразом лиця вистрочує цілий магазинок у бік червоноармійця, що піднімається з того місця, звідки перед хвилиною вилетіла була смертоносна черга. Вони бігли щораз повільніше, а галас бою залишався позаду за ними,
віддалювався усе більше. Покладалися тепер на свої власні ноги і йшли, бо прорвалися, вибралися з оточення на волю. Вийшли з лісу в густі золотисті лани доспілого збіжжя. Десь угорі співали жайворонки, колихалися на гнучких стеблинках квіти, дозрівало колосся. Раннє повітря відсвіжувало. Тепло, любо, а заразом неймовірно важко. Перед ними краса життя, а за ними жахлива панорама кривавого походу війни. Англія, 1952-1954 роки.